далі можна защедрувати? Можна. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щербетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овочки покотились, а ягнята народились. В тебе товар весь хороший, будеш мати діжку грошей. Мерехтить, а ще дрівочка дзвонить. Бажаю бути всім здоровим. Вітаю вас з охрещенням Христовим. Yeah.